Доброго вечора. 20:30 на Суспільному телебаченні «ЮА Поділля». Інформаційний підсумок вівторка, 6 серпня. Для вас працює ведуча Світлана Поробок. Коротко про головні події дня. У Хмельницькому міськрайонному суді розглядають справу стрілянини під стінами управління СБУ Хмельницької області 19 лютого 2014 року. Лелека з відрубаними ногами поступив у Хмельницький реабілітаційний центр для диких тварин. Більше 500 голосів за добу набрала петиція хмельничанки Анастасії Гой про закриття зоокуточку у парку Чекмана в обласному центрі. Розгляд підготовчого засідання у справі екс-керівника управління СБУ України Хмельницької області Віктора Крайтера перенесли на 16 серпня. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду. Розгляд підготовчого засідання перенесли через те, що одного із травмованих у справі немає адвоката. Справою екс-керівника Віктора Крайтера займався Подільський суд міста Києва. Наразі її передали до Хмельницького міськрайонного суду. Нагадаю, 19 лютого 2014 року в результаті стрілянини під стінами управління СБУ області загинуло двоє людей та 10 травмованих. Подробиці далі. Особисте зобов'язання замість тримання під вартою. Такий запобіжний захід обрав суддя Подільського суду Києва, керівнику управління Служби безпеки України в Хмельницькій області Віктору Крайтеру, який очолював відомство з травня 2013 року до березня 2014. 17 грудня 2018 року Подільський районний суд міста Києва у складі слідчого судді Грубенюка залишив тебе задоволення. Застосувати до підозрюваного Крайтера Віктора Михайловича 20 травня 1971 року народження запобіжний захід. У вигляді особисто зобов'язаний. Справа може бути скаржена безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом 5 днів з моменту її проголошення. Слідчий суддя Журмів судове засідання оголошується закритим. Віктор Крайтер повинен вчасно з'являтися за викликом слідчого та не залишати місце проживання, йдеться в ухвалі. Група прокурорів у справі екс-керівника обласного управління Служби безпеки України, а це два представники військової прокуратури та представниця управління спецрозслідувань ГПУ, клопотали суд про тримання під вартою для Віктора Крайтера. Крайтер обґрунтовано підозрюється в вчиненні в тому числі тяжкого злочину, який карається позбавленням волі на строк до 8 років, а тому відповідно до вимог статті 183 КПК України щодо нього може бути застосований запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Віктора Крайтера підозрюють за трьома статтями Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та необережне тяжке тілесне ушкодження. Йдеться про події 19 лютого 2014 року у Хмельницькому. Тоді під стінами управління Служби безпеки в області було вбито двох активістів Революції Гідності. Це 72-річна хмельничанка Людмила Шеремет. Куля втрапила жінці в голову. Та 21-річний Дмитро Пагор з Чеморовецького району. Ще 10 поранено. Відповідальність за стрілянину взяв на себе тоді ще керівник обласного управління СБУ Віктор Крайтер. Вперше це сталося під стінами відомства. Я вибачаю за цей прикрий інцидент. І ми доведемо це. Надамо допомогу цим пораненим людям. 20 лютого 2014 року у сесійній залі Хмельницької обласної ради Віктор Крайтер пише рапорт про відставку. Рапорт. Прошу вашу дозволу звільнити мене з органів СБУ в зв'язку з подіями, що сталося 19.02.14 року та призвели до загибелі людей. Всю відповідальність по вказаних подіях беру на себе в повному обсязі за віддання наказу на застосування зброї. Одразу після цього Віктора Крайтера затримують працівники прокуратури. Порушено кримінальне провадження. Далі справою полковника СБУ займається військова прокуратура з Західного регіону. Віктору Крайтеру обирають запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та оголошують підозру у перевищенні службових повноважень. Та у березні 2015-го кримінальну справу екс-керівника управління СБУ в Хмельницькій області закривають. Віктор Крайтер вийшов на волю. Його статус з підозрюваного замінили на свідка. Полковник Віктор Крайтер звільнений з посади начальника управління СБУ Хмельницькій області, залишаючись працівником відомства. Він займає посаду на державному підприємстві «Украерорух». У січні 2017-го Генеральна прокуратура України, а саме Департамент спеціальних розслідувань, поновлює слідство у справі полковника СБУ. Наразі справу розглядають у Хмельницькому міськрайонному суді. У 2019 році Віктор Крайтер на пенсії. Дарина Денисенко, Володимир Зайнчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, Віктору Крайтеру інкримінують одразу три статті Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження.
У справі Ганни Пилявської, яка викинула тіло свого сина у валізі, слідчі призначили ряд досудових експертиз та поки не оголосили її про підозру вчинення злочину. У Чернівецькій області розслідують кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Тому що тоді, коли знайшли валізу з тілом хлопчика, тоді одразу було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство. Я роз'ясню, коли ми маємо факт, і у нас немає підтвердження того, що дитина померла своєю смертю, то відповідно вносяться відомості за цією статтею. Значить, у нас зараз за фактом смерті дитини триває досудове розслідування. Слідчі запитали маму хлопчика, і для перевірки наданих нею показів призначена ще низку судових експертиз. І вже за їх результатами буде надано кінцеву правову оцінку її діям. І тоді ми зможемо говорити про перекваліфікацію чи якісь інші моменти. Учора Ганні Пилявській обрали запобіжний захід – тримання під вартою строком на 2 місяці в ще одній справі, яку ведуть хмельницькі правоохоронці. Жінку підозрюють у крадіжці грошей та зброї у свого батька. Про це повідомив старший слідчий Хмельницького міського відділу поліції Микола Замлинський. Нагадаю, Ганну Пилявську підозрюють у вбивстві своєї дитини. Вона розказала, увечері 25 червня її сину стало погано, підвищилася температура, жінка на свій розсуд дала ліки та заснула. Після опівночі в дитини розпочалися судоми, поки жінка шукала ліки, дитина померла. Ганна Пилявська каже, злякалася, що її звинуватять у неналежному ставленні до дитини, поклала тіло в валізу та вивезла. 28 червня у Чернівцях неподалік гіпермаркету «Метро» перехожі знайшли валізу з тілом 3-річної дитини. Сьогодні офіцери бригади територіальної оборони розпочали практичні навчання з удосконалення своїх службових обов'язків. Про це розповів командир бригади територіальної оборони військової частини А-7034 Ігор Бугун. За його словами, навчання триватимуть до 11 серпня 2019 року. Це у нас індивідуальна вогнева, по точкам підготовка. Це стрільба з автомата, стрільба з пістолета, тактико-медична підготовка, спеціальна підготовка РХБЗ і плюс ще підготовка йде, відповідно, інженерна підготовка. За словами Ігоря Бугуна, зараз резервісти вчаться вести взаємодію із іншими військовими підрозділами. Після обіду ми розглядаємо взаємодію між Національною гвардією і взаємодію між Національною поліцією, які будуть тут приїдуть і нам окажуть допомогу. І точніше, ми правильно сплануємо нашу роботу при взаємодії, при охороні, обороні районних державних об'єктів, при затриманні людей, які визивають підозру. Нагадаю, 154 офіцери запасу зі всієї області розпочали перші навчальні збори бригади територіальної оборони Хмельницької області. Лелека з відрубаними кінцівками поступив у Хмельницький реабілітаційний центр для диких тварин. Про це нам повідомив власник центру Сергій Пальохін. За його словами, птах надійшов без одної кінцівки та травмованою іншою. Наразі стан лелеки покращився. Її лікує ветеринар. Власник реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Пальохін розповідає, що йому у п'ятницю 2 серпня зателефонував чоловік з Вінниці та сказав, що підібрав лелеку з поломаними кінцівками. Вінничанин звертався до ветлікарів Вінниці, але йому відмовили у допомозі. Перевезли лелеку з сусідньої області маршрутним автобусом у ящику. Ящик цей відкрив і побачив лелеку, що в нього показалися не переломані, а відрубані лапки. Висіли. Одна зовсім була відрубана, а друга трошки висіла на кожиці. Я позвонив нашому лікарю, який обслуговує наш центр, і пояснив ситуацію, і сказав, що така ситуація, треба щось вирішити. Ну і зразу він сказав приїжджати і будемо. Ну, привіз від лікарні його, його зразу обстежили, і було прийнято рішення, що от треба чистити і, скажімо, ту, що висіла, відрізати, бо смисла не було, нема що було вже спасати. І от почали лікування. Ветеринарний лікар Кирило Чумаков розповідає, оглянувши птаха, вважає, що покалічили його лопатою. Відрубані вони були лопатою і покалічене крило. Була проведена операція по ампутації останків кінцівок. Зараз робимо перев'язки. Зараз стан задовільний, лелека буде жити. Але як вона буде жити без ніг? Це вже друге питання. Кирило Чумаков додає, що у реабілітаційному центрі усі тварини постраждалі від рук людини.
Ясно, що друга лелека не взяла в руки лопату і не порубала птицю. Це людських рук діло. В принципі, як і все, що ви тут бачите, це все тварини, які свій час пообщались з людиною. Всі, без виключення. Анастасія Збродова, Володимир Занчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше 500 голосів за добу набрала петиція про закриття зоокуточка в парку Чекмана в обласному центрі. Написала петицію хмельничанка Анастасія Гой. Дівчина вважає за потрібне закрити зоокуточок, а в Хмельницькій міській раді це питання розглядатимуть на засіданні. Яка ситуація в зоокуточку, в яких умовах перебувають там звірі, з'ясовувала Тетяна Ворожцова. 17-річна хмельничанка Анастасія Гой написала петицію до Хмельницької міської ради про закриття зоокуточку у парку імені Михайла Чекмана. Каже, що у такий спосіб вирішила звернути увагу влади на тварин і пернатих, які там перебувають. Мені там не сподобалося, що в них маленькі вольєри і що їм в них брудно. Я тоді одразу мамі розказала, що мені не подобається, і вона мені казала, ну що ми зробимо. І тут я вирішила написати цю петицію, можливо, я би достукалась так до міської ради, яка би допомогла вирішенню цього питання. А це територія зоокуточку парку імені Михайла Чекмана. Зоокуточком опікується комунальне підприємство «Парки і сквери» міста Хмельницького. Директор підприємства Олександр Боднарчук каже, зоокуточок існує на кошти відвідувачів. Фінансування у нас вистачає. На корм нам теж вистачає, залишається ще на ремонт вольєрів і на встановлення додаткових вольєрів для птиці, для невеликих таких звірів і птахів. Також, каже Олександр Боднарчук, клітки тварин відповідають нормам. Ми того року тільки встановили новий вольєр для Балу, який має 45 квадратних метрів. Для такого звіра, як ведмідь, не менше 30 повинен бути. На загал у нас три ведмеді, у нас є 140 квадратних метрів. Для кожної тварини, для кожної птиці є норми, які ми стараємося дотримуватися. Вистачає коштів і на продукти для тварин, каже доглядальник Тарас Бойко. А клітки прибирають щоденно. Ведмедям 2-3 рази. Два – це рано вечором. Зараз більше так рослинної їжі. Риба. Періодично варимо, чередуємо риба, курка, м'ясо. Я вважаю, що для тварин потрібно більше місця, але в городу це потрібно. Заслужений ветлікар України Кирило Чумаков вважає стан зоокуточка задовільним. Умови задовільні, я вам скажу. Годівля, раціон збалансований. Мікро-макроелементи і протеїн певний, згідно норм, тварини і птиці получають. Розширяти, звісно, треба. Щодо петиції, то управління ЖКГ готуватимуть відповідний проєкт, каже начальник управління Василь Новачок. Управління ЖКГ буде підготовлено проєкт рішення. Я думаю, що попередньо ми будемо готувати відмовний проєкт рішення, адже величезна кількість людей підтримують зоокуточок. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. У який саме день у школах області відзначатимуть свято першого дзвоника, адміністрація закладів вирішуватиме самостійно. Про це повідомив директор Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Олег Фасоля. За його словами, навчальний процес у школах розпочнеться в понеділок, 2 вересня. Як додає заступник директора Департаменту освіти та науки міста Хмельницький Світлана Губай, в обласному центрі святкування Дня знань у комунальних школах відбудеться 2 вересня. Після урочистої лінійки розпочнуться заняття. Паперові фігурки вчили сьогодні робити просто небо в сквері імені Тараса Шевченка в Хмельницькому. Організувала це Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека. Хто що робив і що з того виходило, бачила Анастасія Збродова. Бібліотекарі відділу мистецтв Хмельницької універсальної наукової бібліотеки провели майстер-клас з оригамі. Були схеми для ознайомлення дітей з технікою та вже зроблені складні фігури. Насті 4 роки, розповідає, що на такому майстер-класі вперше. Каже, що робить з паперу червону ракету. Я складаю ракету. Літачок, що буду складати. Я все вмію складати. Лариса Кусь, мати 4-річної Лаури, розповідає, що не змогли пройти повз майстер-клас, та додає, що її дочка робила з паперу жабку. Проходили через сквер Шевченка і натрапили на такий чудовий майстер-клас. Це зацікавило дитину, вона підійшла, організатори відразу відгукнулися, запропонували
приєднатися до них. І тепер займаються різними виробами з паперу. Хотілося, щоб таких майстер-класів, звичайно, було більше, бо це розвиток дитини, і моторика, рук, і уява. Ну, це прекрасно. Провідна бібліотекарка відділу мистецтв Хмельницької універсальної наукової бібліотеки Ірина Кащук розповідає, що подібні майстер-класи проводяться не вперше. Вони розраховані як для дітей, так і для дорослих. Сьогодні в сквері Тараса Григоровича Шевченка ми проводили майстер-клас саморобки у техніці орігамі. Чому саме техніка орігамі? Тому що для дітей, та й, в принципі, для дорослих це цікаво, для діток це і корисно, тому що це розвиває і дрібну моторику рук. Їм це цікаво, тому що вони складали різні фігурки з своїх казкових героїв, хто що обирав. Це були і кораблики, і метелики, і різні тваринки. Ірина Кащук додає, що наступний майстер-клас «Сипанка з круп» буде 22 серпня до Дня Незалежності України. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 12 команд з трьох областей України змагалися на відкритій першості Дережнянської дитячо-юнацької спортивної школи з пляжного волейболу. До участі запрошували дівчат до 14 років, повідомляє тренер відділення волейболу Дережнянської ДЮСШ Юзефа Слівінська. Перемогла в змаганнях пара з Тернопільської області Грицик Голод. Друге місце посіли вихованки Дережнянської школи Щуцька Біляк. Бронзовими призерками стали спортсменки Голосково-Латичівського району Леси Коваль. Зі слів Юзефи Слівінської, тепер волейболістки готуються до фіналу чемпіонату України, який відбудеться в Чернігові з 8 до 11 серпня. На цьому наш випуск завершено. Всі, хто його готував, прощаються з вами до завтра.